Пенсіонерка Ліна Сергієнко проживає за адресою Садова, 17. Жінка каже, такі ремонтні роботи краще проводити навесні. Платити будуть, напевно, як годиться. Верніше, не як належить, а як записано в квитанціях, які приходять. Заготовку потрібно робити все літо, тому що і перевіряють бувають іноді і вода тече, і ржаві труби, і ржаві батареї. Любов Дем'яненко каже, що зима у Миколаєві не холодна, не боїться залишитись без тепла. Тут тепла зима. Тут тепла зима. Яка це зима, якщо 3-4 градуса морозу? Це взагалі нічого. Це нічого. Зима тепла і тут не тривала. Розумієте, тут 2 місяці. До Нового року не буде морозів, ви це прекрасно знаєте. А січень, лютий і все, так що можна пережити. Мене лякає інше, що низькі доходи, високі ціни, плата медицини – ось це питання мене більше хвилює. Станом на 14:30 працівники Миколаївської теплоелектроцентралі усувають дефект. Ми подаємо воду, йдуть випробування, бачимо витік води. До того моменту, поки ми не скриємо, не проведемо земляні роботи і не піднімемо латки, ми не можемо визначити, який саме дефект. Ми просто знаємо, що є дефект. Тут, скоріш за все, будемо вимінювати, знову ж таки, кусок труби. А який саме, ще невідомо. Тому, чому вирішили, що будемо вимінювати кусок труби? Тому що потік дуже великий. Якщо великий потік, значить це означає, що отвір, дефект великий. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ», говорить, останнє планове замінювання на цій ділянці було у 1981 році. На мережі гроші в тарифі не передбачені. Тарифи передбачені, 300 тисяч – це нічого. Тарифи передбачені більше грошей на саму станцію. По станції зауважень немає. А з мережами у нас проблеми кожен рік, і вони, на жаль, тільки збільшуються і будуть збільшуватися. Нагадаємо, завершено роботи на перехресті проспекту Богоявленського і вулиці Кузнецької. Там замінено 20 метрів труби. На сьогодні розриття засипано щебенем. Також співробітники ТЕЦ замінили 28 метрів труби на перехресті вулиць Садової та Пограничної. Розриття засипано ґрунтом і щебенем. На перехресті вулиць Корабелів і Пограничної також завершені роботи по заміні дефектної ділянки. Ніна Булах, Василь Філімон, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.